Крокус сетівус, крокус посівний, шафрановий крокус. Це всі назви одного і того ж крокуса, який потрібно садити осінню, і він зразу ж зацвіте ніжним фіолетовим забарвленням цієї самої осені. Його не слід плутати із весняними крокусами, які за зовнішнім виглядом дуже подібні. Відмінності між ними ми розглянемо згодом. З крокуса посівного отримують найдорожчу в світі приправу – одноіменну пряність шафран, яка характеризується таким своїм незрівнянним смаком і пряним ароматом. Шафран росте у висоту невисокий – до 10-15 см. Квітки бузково-фіолетового кольору, великі, шестипелюсткові. Його витончені і видовжені бокали дуже подібні на весняний крокус, але ви легко розпізнаєте їх, тому що у шафрана за квітку виступає три великі червоні тичинки. Якраз ці три червоні тичинки і являються шафраном, цією приправою, яку використовують в різних, до різних страв її додають. Листки в крокуса посівного з'являються або одночасно з квітами, або трохи згодом. Вони дуже подібні на траву. Цибулинки, отакі округлі, не дуже великого розміру, в діаметрі сягають 2-2,5 см і зверху вкриті лусочками. Лусочки зростаються в довгу таку трубку. Ось тут добре, чітко видно, така відмінна ознака. Як і всі цибулині, шафран легко вирощувати, і він добре росте в кліматі України. Його найкраще садити в серпні-вересні. Цвісти він буде з вересня по листопад, залежно від кліматичних умов. Цвісти приблизно буде від 10 до 20 днів. Шафрану найкраще садити в відкриті сонячні ділянки і добре захищені від вітру. Ґрунт повинен бути розпушений, дренований, родючий, і посадку здійснювати на висоту трьох цибулин. Тобто шафран от такого розміру цибулинки, це 7-8 розмір, потрібно садити на глибину 8 см і дотримуватись дистанції 12 см між бульбоцибулинами. Після того, як ви посадите шафран, його необхідно дуже добре полити, для того, щоб він зразу почав вкорінювався. І згодом, якщо осінь дуже засушлива, то обов'язково потрібно здійснювати регулярний, але не сильний полив, тому що цибулини крокусів не люблять застою води, і щоб вони не почали загнивати. В перший рік після посадки найкраще крокус сетівус прикрити якимись спеціальними або природнім шаром мульчі. Можна соломою, торфом, піском, для того, щоб краще допомогти шафрану акліматизуватися до наших умов і добре пережити цю зиму. Шафран гарно виглядає в групових посадках, прикрасить альпійські гірки, також мініатюрні клумби. Можна його вирощувати також в горщиках. Щодо смакових властивостей, то квіти шафрану збирають в жовтні-листопаді. Найкраще квіти зривати зранку, коли пелюстки ще закриті, а потім вручну від них відокремлюють червоні тичинки, які дуже часто називають ще червоними рильцями. Якраз вони і володіють пряними смаковими властивостями, і їх додають до рибних, м'ясних, овочевих страв, до сирів, до випічки, до різних кондитерських виробів. Шафран – ця пряність шафран вважається найдорожчою, тому що вона має дуже такий займає дуже трудомісткий процес, все робиться вручну. І для того, щоб назбирати 1 грам пряності шафрану, потрібно виростити 150 квіток. Вирощуйте на клумбах, в горщиках довгоцвітучий і красиво цвітучий шафран і використовуйте в домашній кулінарії цю цінну спецію.